Скарга була на те, що йде забруднена вода і загибелі риби. Ну, при первинці ми загибелі риби не встановили, тому що, в принципі, ми працювали з спеціалістами Держрибоохорони Волинської області, але були проблеми при експлуатації втічних споруд. Основна причина – це там є такі елементи очисних споруд, як біоставки, і не проводиться їх очистка, не проводилась взагалі їх розчистка. І якби є момент вторичного забруднення цієї води. Ми дали припис, оперативно, як кажуть, відреагували, притягнули до відповідальності посадову особу і нарахували збитки, які завдані були державі в результаті нормативних скидів очисних споруд. Їду з риби зараз, бачу рибу мертву там. Ну, я думаю, що це глобальна проблема, що очисні споруди, там ну, масово забруднені йде річки. Тобто, що звідти прямо видно з тої труби, яка виходить, піна, мильна піна, це вже, я думаю, що ну, вода не є чиста звідти, хоч воно там щось фільтрується, там відстоюється, але все рівно вода мильна і це, ну, я думаю, що шкодить рибі і так само зовнішньому середовищу. Тут риби нету із-за того, що паводка не було, вона вся ушла. А мені конкретно спортсмени казали, які пливли, що біля труби, біля очисних споруд, там витікає вода брудна, і там забруднює вона, да? І сморід є, і це все є. Зато там риба тогда є. Але і мертва є. Ні, мертва я бачив тільки в цьому году на лімах, і все. Тому що вони від жири померли, тому що я ниряю іноді, раків збираю. Раки є, все є. Якщо раки є, значить річка чиста. А чисні, ну, я не знаю. Мені кажеться, вони дають да, цю гадость. Все, пить не можна ще. Якщо б їх не було, звісно, б ще чище було. Три отстойника тут, ну там, да тут поживіть і узнаєте, що таке, коли тут зайде вітерок. Я не знаю, то, що чищають її, Бог її знає. А сморід є в повітрі? Ну звідси то є, великий, що як вітер звідси, то то страшне, в селі смердить. В нас сморід буває, але ну, це очисні споруди, це тільки очисні споруди, більш нічого, тому що карпи практично доходять до людських городів, ви бачите самі. Угу. Тобто там, якщо возять іл, там сморід такий, що то навіть вам не передати. А пробували якось розв'язувати цю проблему? В селі піднімали питання це чи ні? Дуже багато людей з села працює там, знаєте, тому ніхто не хоче це питання піднімати. Ігор Миколайович, мене звати Ірина Куненець, я вам телефонувала, громадське телебачення. Громадські Волині. Ми до вас приїхали, тому що я не можу додзвонитися, вже два тижні не можу додзвонитися. Можемо так з вами записати коментар? Ну, по-перше, люди добре знають, які живуть біля очисних споруд, що запахи будуть біля очисних споруд. Так само біля нас є село Липляне, яке вже люди відчули ці запахи, бо очисним вже було 40 років. Тому люди привикли. По поводу аналізів по рибі. Риба в річці Стир нормальна. Була рибінспекція з екології. Вони склали відповідно акт, що риби загибли в річці Стир немає. Рибінспекція від виходу річки Стир по напрямку течії річки Стир приблизно 2 кілометрів робили обстеження. Є певні стадії очистки споруд, є в нас біоставки. І от в біоставках там проходить до очищення перед річкою Стир. І було порушення в самому процесі біоставки, бо біоставки побудовані мону на старій річці Стир. При проєктуванні розділили річку Стир, побудували біоставки, в яких немає нижче, а річку Стир обвели далі поза межами біоставків. Mm-hmm. Тому і там йде знижче. Деякі, ну, при там, великій температурі трошки загнивання того. Тому таке було
на протязі буквально скільки там тижня трошки підняло загнування і за собою повело завислі. Це все пішло в стир? Так, трошки було в стир, це зафіксовано в екологічній інспекції.